Мамонтові Красну вийдуть у другий тур. У цьому впевнений керівник аналітичного центру «Інполіт» Сергій Биков. Каже, дані рейтингів у різних соціологічних служб не збігаються, тож кілька тижнів тому запропонував безпрецедентне парі – на 1 000 000 гривень. Проте ніхто так і не відповів. Рейтинг поддержки кандидатов четко говорит о том, что пара лидеров – это Краснов с Филатовым. И подтверждает это еще, что, например, социологическая группа «Рейтинг», которую мы вызывали на пари, предлагали им поставить 1 000 000 гривен, они эту историю проигнорировали. І у другому турі переможе загід Краснов. Такі дані Київського центру громадського розвитку «Інтеракція». 21 та 22 вересня вони опитали 1500 жителів Дніпра. Старших за 18 років, методом особистого інтерв'ю фейс-ту-фейс. Статистична похибка – 2,6%. Замовник дослідження – Інститут публічної політики і консалтингу «Інполіт». Містян запитували, як би вони проголосували, якби у другий тур вийшли загід Краснов та чинний мер. 47,3% наших респондентів обрали б загіда Краснова, натомість 31,5% дніпрян проголосували б за Бориса Філатова. Мери городов стали місцевими олігархами. Це не тільки адміністративний ресурс, на який вони впливають, це ще й економічний ресурс, в тому числі бюджетний. Філатов в лідерах серед всіх мерів України. Високий рейтинг Краснова соціологи пояснюють одним – великим антирейтингом Бориса Філатова. Експерти наголошують, понад 60% містян за будь-яких обставин не готові віддавати голос за чинного мера. Для города просто критически важно, чтобы пришли те люди, которым город не безразличен. Для Дніпра, я думаю, наступил момент истины, когда придется все-таки сделать выбор, либо скатиться до уровня местечка, либо все-таки доказать то, что Днепр хоть и не первый, но и не второй город в стране.